Щоб підключитись до інтернету, чи потрібен такий модем за 250 гривень? При цьому тобі пропонують швидкість 2 Мбіт за секунду. Ти бачиш, як 150 гривень спливають щомісяця, і тобі це не подобається? Чи такий модем за 300 гривень? Ночами ти будеш очікувати закачки на швидкості 3 Мбіт на секунду, за що треба сплачувати 110 гривень на місяць. Теж не подобається? Підключайся до мережі Крам просто і безкоштовно та отримуй високоякісний інтернет. Забудь про незручності, малі швидкості та початкові внески. Отримай швидкість 50 Мбіт за секунду всього за 59 гривень на місяць. Запам'ятай, інтернет має бути тільки від компанії Крам.